тисячу разів пояснювали людям, що ми не маємо ніякого відношення до руху нових сил. Ми ніколи не були разом, і тим більше ми ніколи не поділяли, наприклад, його союзу з Дерев'янком. Я скажу більше, це була одна з наших умов, що ми не будемо нічого робити спільно, якщо поруч буде Юра. Ну, він завжди казав, та не звертайте ви на нього увагу, він взагалі сьогодні не буде виступати, або я його попрошу не стояти поруч з вами. Тут ще важливо зрозуміти, що коли ти хочеш досягти якихось важливих змін, ти маєш вибирати, чи для тебе ця внутрішня система суперечок, домовленості і часто порушення домовленості важливіше, ніж сама ціль, чи ні. Ми, ну, я думаю, десятки разів говорили і лідеру руху нових сил, і іншим людям, що Дерев'янко у нас украв партію. Дерев'янко у нас фактично показав перше, що таке брудна українська політика ще до того, як ми до неї офіційно увійшли. Ось. Але це був їхній вибір з ним працювати.